Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про всеукраїнський фестиваль повітряної гімнастики, який пройде у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. В гостях нашої студії сьогодні організатори фестивалю «Wellfest» Максим та Валерія Черниш. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Максиме, розкажіть, будь ласка, що це за фестиваль, хто є його організаторами і з якою метою? Фестиваль повітряної гімнастики пройде в Дніпрі у нас на цих вихідних. Організаторами є дві студії – «Мова тіла» і студія повітряної гімнастики «Велері». Ми об'єдналися для того, щоб зробити потужний класний фестиваль в Дніпрі і зібрати дітей з усіх міст, з усієї країни. І ми називаємося реально всеукраїнським, тому що у нас діти не тільки з Дніпра, а з усієї країни. Пані Валерія, більше про націленість фестивалю розкажіть, будь ласка, його мету. Так, хочу також доповнити, що фестиваль називається «Wellfest». «Well» перекладається як «добрий», і ми сподіваємося, що він так само добрий пройде, як і перший наш фестиваль. Націленість фестивалю, наша мета є створення класного ком'юніті між спортсменами, щоб вони могли обмінюватись досвідом, майстерністю, також сприяння набуттю сценічного досвіду, поширення взагалі повітряної гімнастики, як спорту, як мистецтва. Ну і, звісно, те, що в такі часи мотивувати дітей, спортсменів, тренерів, знаходити для себе якісь цілі, досягати їх. Така наша мета. Рухатись так. Далі в повітрі, можна сказати. Так. Пане Максиме, чому саме зараз в країні триває повномасштабне вторгнення? От зараз ви організовуєте такий масштабний фестиваль. Чи небезпечно, чи не боїтесь? Чому зараз? Не боїмося. В цьому в плані все маємо силу, по-перше. По-друге, хочемо сказати, що саме зараз є цей фестиваль є на часі, тому що багато дітей зараз повертаються з-за кордону, і ми хочемо зробити їм таке свято, де вони можуть себе проявити. Вони всі займаються по декілька годин на день, вони дуже стараються, щоб показати себе, проявити себе, і на таких саме заходах вони і можуть себе проявити. Також це таке собі свято для батьків, для тренерів, для всіх, хто є навколо повітряної гімнастики. Вони приходять, показують результати, отримують класні подарунки, отримують усмішки всі батьки і діти. І це найголовніше, для чого ми взагалі робимо цей фестиваль. Чи вперше ви проводите такий фестиваль, чи був уже досвід? Це вже другий фестиваль. Перший був не такий великий, 150 учасників. А другий уже зібрав 250 учасників з різних міст країни. І це вже можна назвати один з найбільших взагалі в Україні фестивалів повітряної гімнастики. Ми займаємося, у нас буде фестиваль більше 24 годин взагалі буде тривати. І буде займати повних 2 дні, з самого ранку до вечора будуть виступати діти. По Україні ви такого ще не бачили, так? Немає досвіду, щоб десь такий подібне щось проводили, так? Ви вперші, такі єдині в цьому. Ну, по Україні часто об'єднують пілонні змагання і повітряні дисципліни. Тобто пілонні і повітряні разом збирали 2 дні. Ну, це часта практика, регулярна, але так, щоб тільки повітряні дисципліни, за часи військового часу, я такого не пам'ятаю. Можливо, десь на заході нашої країни зараз, але так, щоб у Дніпрі, от ми єдині такий найбільший фестиваль, так ми себе називаємо. До речі, чому саме Дніпро обрали для проведення цього фестивалю? Я вважаю, що Дніпро є неофіційною столицею повітряних дисциплін. У нас дуже часто проводяться змагання, фестивалі і чемпіонати майже кожні вихідні. Багато представництв і федерацій, багато студій і дуже сильні спортсмени саме з Дніпра. Можливо, ми знаходимося зараз в такому зручному територіальному розташуванні, тому що до нас приїжджають з таких міст, як Суми, Харків, Полтава, Запоріжжя, ну і вся Дніпровська область, там Павлоград, Кривий Ріг, Київ, якщо столицю брати, теж зручно до нас їхати. От. Тому, ну і ми мешкаємо в Дніпрі, наші студії в Дніпрі.
Ваші діти в Дніпрі. Так, тому ми, можливо, в наступному році ми подумаємо над тим, щоб провести фестиваль десь іще, в іншому місці. Це такий невеличкий... Так, бекстейдж на наступний рік. Спойлер, так, анонс. Пане Максиме, ви зазначили, що це вже другий всеукраїнський фестиваль. Які ж підсумки були першого, яких результатів досягли, що там було такого, що запам'яталось найбільше? Ну, ми отримали дуже багато схвальних відгуків. Ми прийшли і зробили перший фестиваль взагалі в житті, тобто у нас не було не замилене око. Ми прийшли з новаторськими ідеями, яких взагалі ще не було в Україні стосовно фестивалів. Ми придумали грошову винагороду дітям, щоб у них була мотивація класно виступити і взагалі класно готуватися, приїхати на змагання і видати свій максимум. Ми придумали, що судді будуть у нас подвоєні, тобто не один суддя судить, а два, і оцінки сумуються і діляться на два, так, щоб нівелювати помилку якогось судді, і щоб він не міг підсудити якомусь учаснику. Щоб справедливо все да. було. Так. Це мета номер один, щоб було справедливо, бо для батьків вони дуже критично реагують, якщо щось не суб'єктивно. І нам дуже приємно, що зараз фестивалі почали переймати наш досвід. З'являються фестивалі з грошовою винагородою, з'являються фестивалі з таким самим суддівством. У нас також був, наприклад, таймінг хвилина в хвилину. Тобто, якщо дитина повинна виступати в 15:31, то вона в 15:31 виступає і, можливо, там плюс-мінус 3 хвилини, але все одно батьки розраховують час, вони можуть прийти на конкретне відділення, потім нагородження і піти додому. Тобто, вони не чекають 5, 6, 7 годин, щоб дитина не вигоріла і спокійно виступила. Я вважаю, що це є досягненням. Більш того, ми зараз зробили онлайн-програму, ми співпрацюємо з IT-сектором, і зараз у нас буде спеціальна програма для всіх учасників і для їх батьків. Вони можуть зручно через телефон побачити, в який час вони виступають. Цей таймінг одночасно прикріплюються до змагань, і вони бачать, хто зараз виступає, хто буде виступати через три людини. Вони дуже легко можуть реєструватися в Telegram-боті, музику все прям скидувати в Telegram. Це займає дуже мало часу. І я вважаю, що це буде таке досягнення, яке, я сподіваюся, на інші фестивалі також на себе візьмуть, тому що це дуже-дуже зручно для і батьків, і дітей. І це наша така сильна сторона наших фестивалів. Дійсно, зручність для батьків на першому плані, адже вони за своє чадо дуже вболівають і відповідально ставляться до їх виступів. Пані Валерія, скільки місць вдалося об'єднати в цьогоріч у фестивалі, скільки учасників, яка це вікова категорія? Добре. Так, я вже перераховувала, це десь понад 7 міст. Це Кривий Ріг, Павлоград та інші міста нашої області. Сам Дніпро, багато студій з Дніпра теж приймають участь. Це Запоріжжя, Полтава, Суми, Харків. Також у нас представлені судді з різних міст, навіть з інших міст. Тобто у нас реально всеукраїнський фестиваль. Це понад 260 учасників загалом. Деякі діти також виступають декілька номерів, наприклад, два знаряди, і полотно, і кільце. Я хочу доповнити, що розподіл у нас теж новаторський був, він був за рівневим розподілом, тобто всі новачки виступають, і їх нагороджують потім всі аматори, всі полупрофі і всі профі. Тобто ближче до вечора прям буде дуже феєричне шоу виступів профі, на яке можна теж прийти і окремо подивитись. Що стосується віку, найменшому учаснику 2,5 рочки. Боже, як? Так, це називається категорія міні. Тобто діти виступають там від 3 до 6 років, це категорія дошкільнята, міні, ми називаємо їх. І от найменша учасниця зареєстрована буде виступати в суботу одною з перших відкривати наш фестиваль. Так? Це дівчинка. Угу. До речі, щодо дівчат і хлопців, деякі вважають, такий стереотип, що це лише жіночий спорт, але у нас на фестивалі будуть виступати хлопці. Не тільки малі, але й дорослі.
будуть виступати в дуеті зі своїми сестрами, наприклад, такі є випадки. Сімейні виступи. Так, сімейні або самостійні, в соло. Тобто і хлопці, і дівчата у нас всі приймають участь, нема обмежень. І останній учасник по віку, їй понад 18 років. Ну, тобто, я не пам'ятаю, скільки точно, але 18+. Тобто, вже і дорослі, які почали свій шлях вже в осознаному віці, теж можуть прийти і досягти певних успіхів. Особливості, правила і вимоги до цього фестивалю які? Як сказав вже Максим, у нас було дві судді на кожному протоколі. У нас є всього три протоколи. Перший – це техніка, другий – це артистизм і хореографія, і третій – це штрафи. Такою особливістю є те, що протокольна система оцінювання є лише на чемпіонатах, а не на фестивалях. Виходить, що у нас фестиваль з атмосферою, ну такий захід з атмосферою фестивалю, але з суддівством чемпіонатів. Тобто діти отримують подарунки всі, залежно від порогових балів, які вони наберуть за цими протоколами. Третє, друге та перше місце. Це така фестивальна практика, коли всі отримують місця. Але коли багато перших місць, наприклад, в категорії віковій та рівневій, воно трошки знецінюється, це перше місце. Тому ми виділяємо абсолютного переможця. Це людина, яка отримує найбільший бал в кожній категорії. Вона отримує просто вдвічі більше подарунків, ще більше кубок, медаль, і стає абсолютним переможцем. Цього року у нас фестиваль дуже великий. Загалом такої практики, щоб було по 15 людей в кожній категорії, ну, це для повітряної гімнастики, це багато. І от з 15 людей, наприклад, ми будемо обирати перше, друге, третє у всіх, ну, хто займе які місця, і буде один абсолютний чемпіон. Що стосується протоколів, більш детальніше, техніка, артистизм, хореографія, вони додають бали, штрафи знімають. Ну, наприклад, техніка – це гнучкість, сила, баланс, техніка оберту, якісь техніка ризикових елементів. Це все такі тонкощі повітряної гімнастики, які треба дотримуватись. Також артистизм, хореографія – це образ, цілісність виступу, музичний супровід, емоційна передача музики, міміка учасника. Тобто, мені подобається наш вид спорту і наше оцінювання, тому що ми оцінюємо і технічну складову, і щоб вона не була сухою, тобто щоб виступ був не сухий, а більш приємний для глядача. Ми так само десь 65 балів отримуємо за техніку і 45 за... 55 за техніку і 45 за артистизм, тобто майже 50 на 50. От. Штрафи знімають бали за ненатягнуті лінії, за, наприклад, довге пристосування хвату, вихід не в музику, може якісь ще технічні замінки. Ну, загалом сподіваємось, що всі учасники будуть виступати без штрафів. А минулого фестивалю, до речі, були штрафування учасників? Так. Так. За що? Штрафи, найпопулярніші штрафи – це не натягнуті лінії, стопи, коліна, кисті, так, не ракурс. Тобто ми стоїмо не на землі, а в повітрі, і постійно повинні думати, яким ракурсом ми знаходимося. Наприклад, якщо це шпагат, то ми повинні побачити розкриття куту шпагату, щоб судді побачили це, так сказати, не спиною до людей, щоб це було. Тобто професіонали вже відчувають сцену, не тільки в площині пола, а ще й в площині повітря, і вони вже знають, коли, яким ракурсом краще, що, які елементи робити. В новачків це популярний штраф. І відсутність фіксації елементу – це коли дуже не фіксується елемент, дуже швидко переходить, не встигають навіть фото зробити. Оце теж такі штрафи, дуже популярні. Загалом падінь або якихось таких критичних штрафів минулого разу не було, і я сподіваюся, що в цього разу. На щастя, так, і будемо сподіватися, цього разу все гладко. Пане Максиме, які призи отримають переможці? Да, ми дуже прискіпливо ставимося до подарунків, щоб дитина отримала не тільки медаль і кубок, хоча і тут ми теж дуже старалися і вибирали найкращі медалі, найкращі кубки, які взагалі є в Україні, для того, щоб дитина отримала, ну, все найкраще. Крім цього, нам
нас підтримують багато партнерів, спонсорів, які нам надають подарунки. Це дуже різні, але дуже цікаві подарунки, наприклад, майстер-класи різні, це різні фігурки, свічки, класні дитячий одяг, спортивний одяг і так далі. Тобто вони нам надають подарунки, які ми даруємо дітям. Крім цього, ми робимо від себе мерч, календарики, ну і багато все розкривати не будемо, щоб залишилась інтрига на фестивалі. Але головне – це медаль і кубок. Абсолютний чемпіон отримує ще більший кубок. І крім цього, ще є гран-прі. Це в різних категоріях. Там, де виступають полупрофі і профі, вони змагаються за гран-прі, це грошова винагорода, вони отримують, крім цього, великий кубок і найкрутіший подарунок від нашого спонсора. Не будемо розкривати поки який, так? Загалом всі учасники знають перелік спонсорів, ага. Вони тільки можуть здогадуватись, що і кому достанеться. Зрозуміло. Чи плануєте ще фестиваль подібний проводити після цього? Так, плануємо. Ми хочемо провести таке завершальне в сезоні змагання, яке буде проходити 11-12 травня. Ми вже туди запрошуємо дітей і хочемо зробити ще більше цікавих бонусів для наших учасників. Уже є багато ідей різних, напрацювань різних. І він буде проходити 11-12 травня. До речі, до цього фестивалю як ви готувалися? Можливо, якісь технічні складнощі виникали, адже це масштабніше, майже вдвічі більше учасників. Це повітря, це техніка, це освітлення, це все треба було якось зробити. Можливо, складнощі з учасниками самими, з номерами були якісь. Ми почали підготовку так само вдвічі довше, ніж літній наш фестиваль. Дуже довго йшла реєстрація. Ми переживали самі, як це буде майже завершення осені, опалювальний сезон. Це така найбільша складність, бо приміщення дуже великі. Це великі комплекси з висотою більше 6 метрів, 8 в залах, щоб ми могли там спокійно виступати. Ми переживали саме за опалювальний сезон, зараз займаємось цим, поставимо додаткові обігрівачі, гримерки, щоб дітям було максимально комфортно навіть в таких умовах. Також, звісно, переживаємо через минулорічні, як це було, блекаути, теж готуємо себе, свої думки і все, щоб не було якихось казусів, щоб ми були готові до будь-яких випадків. У нашому приміщенні, де ми будемо, це, до речі, Дніпровський аерокосмічний центр молоді імені Макарова, там є укриття, також перевірили, чи все там в порядку, щоб туди помістилась кількість людей, яка буде в будь-який момент фестивалю. Тобто, загалом, я думаю, що ми всі такі ризики, які від нас не залежать, оцінили і сподіваємось, що все буде в порядку. Пані Валерія, ви зазначили, що там будуть сімейні номери. Можливо, ви для глядачів готуєте якийсь свій спільний сімейний номер-сюрприз. Так, загалом дуже приємно, що ми не готуємо номер. Так. Дуже приємно, що багато тренерів і дорослих спортсменів, тобто категорія профі, це вже або тренери діючі, або діючі спортсмени, вона дуже рідко набирається, бо вони вже не тренуються, або вони не виступають на таких регіональних змаганнях, це для них занадто легко, вони не розпиляються. У нас на фестивалі дуже велика категорія профі, серед яких дуже багато тренерів, справжніх професіоналів. Всі питають, чи будемо виступати ми. Складно поєднувати організацію і свою підготовку до виступів, бо це окрема підготовка до виступу – це окрема дуже складна робота, яка включає, окрім тренувань, продумування всіх деталей, костюм, музики. Але пообіцяйте, що ще здивуєте глядачів, добре. Будь ласка. Сімейні номери мають бути. Добре. Пане Максиме, анонсуйте наостанок, будь ласка, де, коли, о котрій, як люди можуть долучитись до цього фестивалю? На цих вихідних аерокосмічний центр, початок в 9:00. Для всіх глядачів хочеться сказати, що до фіналу буде дуже гаряче. Приходьте з усією сім'єю. Лєра?
Цей фестиваль обіцяє бути захоплюючим спортивним заходом, що збере понад 250 учасників з 7 міст України. Приходьте подивитись на екстремальні трюки, граційні виступи, неймовірні постановки та талант понад 24 години фестивалю. Початок о 9:00 в суботу та о 8:30 в неділю. Вхід у нас за вільним донатом, а для дітей та військових безкоштовно. Дякую, з нетерпінням чекаємо на фестиваль. Нагадую, ми сьогодні говорили про всеукраїнський фестиваль повітряної гімнастики, який пройде у Дніпрі. В гостях нашої студії були організатори фестивалю WellFest Максим та Валерія Черниш. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.